ранку, 7:30, телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаєві жителі 4 гуртожитків на вулиці Курортній знову перекрили дорогу. Причина – відключення від електропостачання. Перекрили вулицю Курортну в районі кінцевої зупинки 5-го тролейбусу у Лісках. Приїхали на місце, по проїжджій частині ходили жінки з дітьми. Перекрили дорогу і транспорт громадський направили в об'їзд. Бійок не було, але були словесні перепалки. Люди невдоволені, ті, хто рухається на громадському транспорті, що вони не можуть правильно і вчасно проїхати по своїм справам. Будинки знаходяться на балансі комунального підприємства «Гуртожиток». Раніше жителі сплачували за електроенергію безпосередньо цій установі. Тепер умови змінились. На сьогоднішній день нету газу, нету світла. В будинку немає газу, немає світла. Ми сидимо голодні, не помитися, ні поїсти приготувати. Боргу в мене немає. За світло мені надали другий розрахунковий рахунок, який я взагалі на очі не бачила. От і сказали сплачувати напряму обленерго. Чому нам кажуть в останню хвилину, коли ми вже оплатили на гуртожиток, куди йдуть гроші? На перекриття дороги відреагували представники міської влади. На жаль, ось 4 будинки. Курортна – 9, 11, 13, 15. У курортної 9 процент сплати 77. У курортної 11 поряд будинок стоїть. Вже відсоток сплати 11% усього. У курортної 13 – 0. У курортної 15 там менше 5% процент сплати. Тому обленерго прийняло рішення відрізати 3 будинки від електроенергії. Як бачите, один будинок з електроенергією, який платить напряму обленерго. Ті будинки без електропостачання. Наразі питання погашення боргу комунальним підприємством «Гуртожиток» перед обленерго лишається відкритим. Система проста. Сплатив – отримав електроенергію. Не заплатив – електроенергії немає. Намагаємось пояснювати людям, що поки що тимчасово, коли вже проведено пряме абонування, щоб у кожного був лічильник по кімнаті. Кожен буде платити сам за себе по книжці. А поки тимчасово, щоб платили на рахунки обленерго. Щоб обленерго бачило, що на рахунки надходять платежі за електроенергію і не від'єднувало будинки від електроенергії. Жителі гуртожитків делегували декілька осіб до міського голови Олександра Сінкевича. Але на момент прибуття до міської ради там тривала сесія. Міський голова під час сесії телефоном зв'язався з директором «Миколаївобленерго» Олегом Сиваком, який в свою чергу повідомив, що електропостачання буде поновлено найближчим часом. Люди, які перекрили дорогу на Курортній, вимагали зустрічі з мером Олександром Сінкевичем. Він зустрівся з мітингувальниками. Світло вімкнули. Але щоб не позбавитись його за кілька днів, люди мають повністю розрахуватись з боргами. Якщо до послезавтра ваше общежитие не рассчитается по долгам, он отрезает это общежитие, и меня здесь больше не будет. Вы услышали меня? Значит, вы услышали меня? Да. Дальше, теперь директору Гуртожитка исполнительного обязан. А там что делает директор? Тихо. Значит, вы сегодня вешаете сейчас по всем, на каждую дверь. На каждую дверь берете, идете на клей, вешаете новые реквизиты. Не раздает, а вешает на каждую дверь клеем, ПВА, крепенько. Все эти квитанции, куда нужно платить. Все, кто у нас не плательщик, у кого нет квитанции, завтра идете по квартире, проверяете квитанции, наличие квитанции. Кто у нас не плательщик, отрубаете завтра конкретно каждого. Правильно. От этого отрезаете кусок кабеля, да. Пока да, не заплатят, самостоятельно не подключатся, нас это не интересует. Понятно, да? Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:00. Залишайтеся з нами.